вас в ефірі новини «День за днем». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні розповімо про події п'ятниці. Протест мисливців. У Кропивницькому військові мисливці під облрадою вимагали повернути їм забрані раніше 30 тисяч гектар угідь. Врятувати церкву. В Новоархангельському районі місцеві жителі намагаються відновити унікальний 200-річний храм. Підтримка у найважливішу мить. Журналісти поспілкувалися з єдиною в обласному центрі доулою, що надає професійну допомогу під час пологів. Далі про це та інше більше. Мисливці протестували сьогодні у Кропивницькому. Акцію влаштували біля будівлі обласної ради. Зібралося зо два десятка представників військово-мисливського товариства «Південь». Вимагали повернути їм угіддя поблизу села Велика Андрусівка Світловодського району. Їх товариство отримало в 1997 році на 30 років. Та 5 років тому облрада достроково припинила право на користування землею. Мисливці судилися понад 4 роки. Справу виграли і вимагають виконати рішення Феміди. Інакше погрожують перекрити одну з трас і встановити намети на центральній площі. Вимоги до обласної ради. Згідно статті 31, яка говорить про те, про ведення мисливського господарства, значить, ми виграли всі суди. Значить, обласна рада безумовно повинна прийняти це рішення суду до уваги і виконати рішення суду, тобто внести зміну рішення 105 від 97-го року, яке надавало нам право користування з 97-го по 2027 рік на 30 років. Голова облради пояснив, подання про зміну власника має надати управління лісового господарства. Там нині з'ясовують деталі справи. Ми не можемо розглядати це питання, тому що повноважний орган, що стосується мисливства, не дав подання, так як не з'ясовані деякі обставини протиріч, які є там дві громадські організації. Там не одна, там дві. Тому, безумовно, як тільки буде подання і воно буде врегульовано законодавчо, депутати обласної ради розглянуть дане питання, буде прийнято рішення. Звільнити керівника Кіровоградгазу вимагають депутати Кропивницького. Вони підтримали запит, в якому називають дії голови правління Кіровоградгазу Олександра Гладкого протиправними. Звинувачують його в самовільному ухваленні рішення про відключення газопостачання 7 котельням під час опалювального сезону. Нагадаємо, сталося це наприкінці листопада. Тоді в місті без тепла лишилися більше сотні житлових будинків, дитсадки та школи. Лист звернення від міськради Кропивницького направлять в правління «Нафтогаз». Ми, депутати міської ради міста Кропивницького, вимагаємо від ВАТ «Кіровоградгаз» припинити протиправні дії, які мають ознаки зловживання службовим становищем керівника ВАТ «Кіровоградгаз» Олександром Гладким та саботажу населення під час опалювального сезону. Друге. У зв'язку з неправомірними діями просимо розглянути та врахувати вимогу депутатів міської ради міста Кропивницького щодо звільнення Олександра Гладкової з займаної посади. Олександр Гладкий від коментарів поки утримався. Його заступник Олександр Миронов під час телефонної розмови повідомив, що на всі питання голова правління Кіровоградгазу відповість найближчими днями. Він не відмовляється, він дасть повністю всі коментарі найближчим часом. Я думаю, найближчими днями вийде на телебачення або в газетах інформація буде його, або інтерв'ю, або ще щось по всіх подіях, які навколо Кіровоградгазу. Маршрутки під контролем. До кінця року перевізники, які обслуговують пасажирські маршрути Кропивницького, мають встановити GPS-трекери у своїх автобусах. Це передбачає підписана на початку року угода. Нагадаємо, у лютому виконком підвищив вартість проїзду в маршрутках. Але при цьому перевізників зобов'язали облаштувати транспортні засоби GPS-трекерами і підключитися до міської диспетчерської системи. Чи готові вони до нововведень, дізнавався Микола Момига. Так виглядають GPS-трекери, які встановлюються у громадському транспорті Кропивницького. За їх допомогою можна відстежувати рух автобусів. До кінця року такі пристрої мають встановити у всіх маршрутках міста. На сьогодні це зробили 5 з 9 перевізників. Серед них – підприємство «Автобас Кіровоград», яке обслуговує 4 міських маршрути. Витратили на це близько 60 тисяч гривень. До міської диспетчерської служби ще не підключилися. Слідкують за маршрутками поки лише диспетчери підприємства. На підприємстві 29 одиниць машин встановлені на всі GPS-трекери. Воно допомагає слідити за своїми машинами, де вони знаходяться в даний момент, так як у місті багато жалоб, що машини не працюють.
А ми можемо побачити і доказати, що в даний момент машина була на тому місці і вона працювала. Підприємство «Олікс» трекери на свої автобуси ще не встановило. Тут вирішили закупити іноземні пристрої з розширеним функціоналом. Завдяки їм пасажири зможуть скористатися і безкоштовним інтернетом. Зараз пристрої проходять розмитнення на кордоні. Затримка вийшла через нестачу грошей. Однак у визначенні міською радою строки планують вкластися. Нам умову поставили, але в розрахунок тарифу, який тоді робився, на жаль, не врахували придбання цих GPS-навігаторів, тому зараз ми викручуємося з власних коштів, там залучили банківський кредит невеликий. Тому з цим є складнощі по срокам реалізації цієї програми. Ті перевізники, які не встигнуть обладнати свій транспорт трекерами до кінця року, повинні будуть знизити вартість проїзду на своїх маршрутах. Нині кропивничани їздять за 4 та 4,5 гривні. Також підприємства не допустять до наступного конкурсу на перевезення, який відбудеться 18 січня. З боку організатора перевезень – це контроль за наявністю транспортних засобів на лінії та виконання передбачених графіків або інтервалів руху. А для пасажира – це зручність. Пасажир може в реальному часі спостерігати, через скільки хвилин йому потрібно прибути на зупинку, щоб скористатися відповідним маршрутом. Наступного року міська влада зобов'яже перевізників встановити в маршрутках систему оголошення зупинок. Розпочнуть у 2018-му і впровадження системи електронного квитка. Микола Мумига, Олександр Донцов, Сергій Баранюк. День за днем. Кропивницькій патрульній поліції не вистачає інспекторів. На вакантні місця оголосили набір. На роботу кличуть 20 працівників. Добір триватиме до 31 грудня. Претенденти повинні мати водійські права та гарну фізичну підготовку. Диплом про вищу освіту чи проходження служби в армії від кандидатів не вимагають. Після попереднього відбору на них чекає навчання в профільному навчальному закладі. Заробітну плату обіцяють від 8 тисяч гривень. Для того, щоб долучитися, стати патрульним поліцейським, вам потрібно заповнити анкету на сайті департаменту патрульної поліції або прийти до управління патрульної поліції у місті Кропивницькому за адресою вулиця Юрія Бутусова, 22Б, колишня Панфіловці. У новий рік з фінпланом депутати облради сьогодні затвердили бюджет на наступний рік. Планується, що у 2018 році Кіровоградщина отримає доходів майже на 6,5 мільярдів гривень. Більша частина цієї суми, 4 з лишком мільярди, це субвенція з держбюджету. Цю суму спрямують на захищені статті видатків, субсидії, заробітну плату та інші державні програми. Витрати області у наступному році, за прогнозами фінансового департаменту, будуть трохи меншими за доходи. Навіть вдалося нам сформувати невеличкий бюджет розвитку, що нам не вдавалося при формуванні бюджету, наприклад, 2017 року, на етапі його затвердження, а потім ми вже додавали. І зрозуміло, що знову ж я хочу сказати про те, що у нас є ресурс ще певним чином додатковий, і я постійно звертаю на це увагу, який ми ще будемо залучати на протязі наступного бюджетного року. Народжувати без страху вчить жінок єдина в Кропивницькому доула. Це помічник, який надає практичну, інформаційну та психологічну підтримку перед, під час та після пологів. За кордоном вагітні та породілі вже багато років користуються послугами доул. В Україні ця професія лише набуває популярності. Спочатку доули самі вчаться у лікарів та психологів, здають іспит, а потім передають свій досвід жінкам. З кропивницькою доулою познайомилася Віра Шестакова. Ірина за освітою економіст, проте працювати у цій сфері не хотіла. Згадує, народжувати дуже боялась, тому ще до вагітності почала шукати курси для майбутніх мам. Але їх в місті не знайшла. Тоді вирішила організувати їх сама. І за кілька місяців мала власну програму. Він от низу до верху, як би м'яко вас обнімає. Але ви повинні його відчувати. Ні в якому випадку не перетягуємо. Поїхала в Київ теж на навчання, прийшла навчання на фітнес-тренера для беременних. І вже через пару місяців зайнялася написанням програми, і через пару місяців вже відкрила першу нашу групу для беременних. Після спілкування із майбутніми батьками Ірина зрозуміла, що її допомога їм знадобиться і в пологовому будинку. Вирішила стати кваліфікованою доулою. Два таких
камня основы вдольской деятельности. Первый – это очень серьезное знание именно по процессу, медицинские знания. То есть мы разбираемся со всеми нюансами физиологии родов, препаратов, которые могут применяться. Вторая часть обучения – это вот именно психологическая, потому что очень большая такая часть работы, что очень сложно, это нужно передать роженице с чувства уверенности, чувства спокойствия. У великих містах України доули працюють понад 10 років. Для Кропивницького ця професія – новинка. Я общалась с руководством наших роддомов. Меня там приглашали на пятиминутку. Я вот рассказывала, кто я такая. Я уже сопровождала там с определенным количеством врачей. Ко мне относятся сейчас, вот на данном этапе, с интересом, я бы сказала. Ірина говорит, что навіть при партнерских пологах доула не будет зайвою. Доула может подсказать то, что папа просто не может знать. Вот. Но в то же время папа выступает адвокатом. То есть вот если доула не может с врачом там никаких вступать в какие-то там разговоры, конфликты и так далее, то папа, он имеет все права, он адвокат мамы, он там может ее оградить от какого-то лишнего внимания. До своей декретной отпуска Ирина встигла допомогти 6 вагітним. Вероніка – одна из первых, кто выпробовал на себе процесс народження дитини разом с доулою. Очень важно, чтобы с тобой находился человек, который не паникует, который уверен в себе и который не будет тебя там жалеть, сюсюкаться. Ты уже настроен на результат. Мне очень помогли занятия, потому что даже когда у нас были схватки, мы занимались с ней, прыгали на шарики, и она включала мне ту музыку, под которой мы расслаблялись на занятиях. Что очень даже плодотворно повлияло, и я скажу, что эти процесс так настолько легко и быстро прошел. Я получила удовольствие. Найбільша проблема жінок, які збираються народжувати, це страх пологів і болю, говорить Ірина. Тому як тільки син підросте, знову працюватиме доулою. Курси ж для вагітних проводить і зараз. 7 занять коштують 1000 гривень. Вартість послуги доули залежить від того, скільки часу вона проводить з вагітною. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем. В Новоархангельському районі занепадає історична пам'ятка. Причистинська церква знаходиться в селі Ятрань. Їй більше 200 років, збудована з муреного дубу. У цьому і є її унікальність. Для Кіровоградщини це рідкість. Подібних будівель в регіоні одиниці. Церкву збудували у 1784 році без жодного цвяха. Через кілька десятків років будівлю оббили дошками, облаштували новий престол та оновили іконостас. Як рятують храм нині, розповість Юлія Бабак. Село Ятрань налічує 6 вулиць. Тут проживає 300 людей. В центрі селища височіє 200-літня Причистинська церква. В будівлі нема вікон, дах з суцільними дірками. Через дірки тут гуляють протяги. Нечисельна церковна атрибутика вкрита снігом. Місцева бібліотекарка демонструє виписки з архівних документів про храм. На місці цієї церкви була уніатська церква, а вже в 1784 році вона була знесена, ця уніатська церква, і побудована нова. І матеріал взято з якоїсь церкви, привезений з іншого села. Єдине, що вціліло – дерев'яні стіни. Раніше церква мала ще й гарне оздоблення, переповідає місцева жителька Світлана спогади старожилів. Тут було розшито і золотом ще за тих часів, перед війною. Дуже гарні були різьблярські роботи. Ганок називався перед дверима. Ці перила, оце все було вирізблено. Балкон був дуже гарний. Ще за моєю пам'яті, це десь в 80-х роках я ходила сюди в школу. Єдину в селі церкву селяни вважають священним місцем. Попри занепад, на великі християнські свята тут правлять службу. Люди намагаються врятувати пам'ятку архітектури. Говорять, першочергово потрібно відремонтувати дах. На це силами фермерів зібрали 24 тисячі гривень. Та цього мало. Коштів сільського бюджету залучити не можуть. Ятранська сільська рада не може виділити кошти на церкву. На балансі не стоїть у нас. Ми не зможемо кошти виділити. В обласному департаменті туризму та культурної спадщини приналежність церкви до історичної пам'ятки підтвердили. А от хто є її власником, з'ясовують. Новоархангельська районна державна адміністрація, яка стверджує, що даний об'єкт в селі Ятрань перебуває у комунальній власності, балансоотримачем є сільська рада села Ятрань. Проте, за надану інформацію самого сільського голови Івана Васильовича Тюхтія, стверджується, що дана будівля не знаходиться на балансі сільської ради, а також відсутні будь-які простановчі документи. Ну, тобто це і каже про подальшу роботу нашу. Ми маємо визначити, перш за все, хто є власником. Яким чином рятуватимуть історичну пам'ятку, вирішуватимуть після встановлення законного власника. Юлія Бабак, Анатолій Басистий. День за днем.
Таким був випуск новин сьогодні. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я з вами не прощаюсь. Далі інформаційний вечір продовжимо в програмі «Тема дня», де будемо говорити про зимовий табір для дітей «Джерельце надії». Залишайтесь з нами.